Зараз поговоримо про майбутнє України, про європейську інтеграцію із Юрієм Камельчуком, народним депутатом «Слуги народу». Пане Юрію, вітаю вас. Вітаю вас, слава Україні, слава Збройним силам. Героям слава. Пане Юрію, дякую, що долучаєтеся в суботу до нашого етеру. Маємо історичне рішення, про нього зараз багато говоримо з різними політичними фракціями, силами, експертами. Україна долучається до спільної європейської родини. Ми отримали план роботи, як мінімум, до кінця цього року. Хотілося б у вас, як у представника політичної сили президентської, запитати про вашу готовність політичної сили от приймати, верифікувати і застосовувати, імплементувати ті рішення, про які Європейська комісія наголосила у цьому плані домашньої роботи. Там 7 пунктів, вони ніби і невеликі, але тут можуть виникати певні складнощі, і, звісно, якщо всі кажуть про політичну волю з боку влади на те, щоб реалізувати ці рішення. На ваш погляд, чи готова сьогодні ваша партія, ваша фракція, ваша політична сила взяти відповідальність і, зрештою, виконати ці 7 пунктів, щоб ми залишилися у списку кандидатів до європейської спільноти? Дякую за таке ґрунтовне запитання. Насправді це виклик для України, виклик для української влади і суспільства, адже багато чого буде залежати не тільки від рішень на горі, а від того, як ми будемо дотримуватися правил, які є нормою в Європейському Союзі. То йде мова насамперед про зміну ставлення до того, як ведуться справи в суддівстві, як ведуться справи в бізнесі, чи порушує хтось, чи не порушує закони, пов'язані вже тепер з законом про деолігархізацію. Ми маємо точно політичну волю, ми маємо бажання, і тут, справді, це не те, щоб завдання мінімум до кінця року, це тільки самий початок. Це те, що ми вже пообіцяли зробити до кінця цього року, це дійсно завершити судову реформу, це продовжувати приймати закони, пов'язані з боротьбою з олігархами, це далі боротися з відмиванням коштів і всі речі, які пов'язані, вони, в принципі, крутяться навколо корупції і навколо прозорості дій влади, навколо однакових правил для всіх людей в суспільстві, незалежно від того, на якій стартовій позиції ти зараз. Ну, а для суспільства це однозначно виклик в тому, щоб розібратися в нормах життя європейського суспільства для тих, хто ще не був, не подорожував Європу і не мав можливості познайомитися, можливо, навіть з правилами, які там застосовуються для повсякденного життя. Але зараз уже дуже багато українців мали таку можливість. Це не тільки в зв'язку з тим, що виїжджали на роботу в попередні роки, а зараз, на жаль, є вимушеними переселенцями за кордоном. І різні країни приймають українців, надають їм допомогу, а українці, в свою чергу, мають можливість познайомитися з реаліями життя в Європі, з менталітетом, з тим, як європейці дотримуються правил, поважають закон, поважають один одного і не допускають, знову ж таки, якщо хтось намагається чи з боку влади, чи з боку якихось незрозумілих проявів в суспільстві порушувати загальноприйняті правила, то суспільство моментально на це реагує, висловлюючи свою незгоду з цим, виходячи на мітинги, демонстрації і так далі. Є і елемент демократії в Європі, і є елемент довіри до влади. Тобто, коли є закон прийнятий, то його порушення призводить фактично моментально до застосування покарання. І в Україні ми повинні з тим чітко розібратися і зрозуміти, що або однакові правила для всіх, і ми всіх їх дотримуємося, закон один для всіх, або ну тоді будуть сумніви відносно того, наскільки ми готові до подальшого шляху. А далі нас чекає, звичайно, що там 5-7 років, хто як прогнозує, до того, що ми будемо повністю готові до членства в Європейському Союзі. Адже там великий блок запитань, переговорів, які пов'язані з економікою, з безпекою, з освітою, з інфраструктурою, з фінансуванням. Звісно, що ці позиції, про які ви зараз сказали, буде парламент, зокрема, теж імплементувати через закони. Це буде перспектива трішки далі, тому що цей план, про який ви зараз кажете, це план мінімум до кінця року, або, можливо, трішки більше, ніж до кінця року. Але у цьому плані теж є не те, щоб слабкі, але ланки, які кажуть про інколи неготовність влади реагувати. Наприклад, про призначення, наприклад, прокурора САП або про призначення керівника НАБУ. Що сьогодні стримує, наприклад, депутатів? Що
підтримує владу в прийнятті цих рішень? Адже вони на часі, вони нагальні. Суспільство на них би точно би відреагувало б, ну, ще з більшою довірою, позитивом до ставлення до влади. Ну, дивіться, щодо САП і НАБУ, тут Верховна Рада не призначає цих керівників. Так, ми я розумію, але що таке законодавством певні умови проведення конкурсів, так? А знаємо, що там є гальмування, це не настільки тема близька мені, щоб я експертно її прокоментував, і тут, незважаючи на весь мій статус, так, я залишу це експертам, які близькі до прокуратури, які близькі до розуміння, як відбуваються там самі детальні конкурси і процеси. Впевнений, що ми з цим розберемося. Розумію, що хтось хоче, щоб це було якомога швидше. Але, в принципі, навіть без призначених цих керівників САП і НАБУ активно працюють і ведуть свої дії. І, повірте мені, навіть по відношенню до народних депутатів вони проводять кропітку роботу, якщо помічають якісь неузгодженості в деклараціях попередніх років там, і так далі, і так далі. Тому мені сумніватися в тому, що ці правоохоронні органи є працездатними, напевно, що не варто. А керівників знайдеться можливість, знайдеться більше уваги у нашої влади, і обов'язково вони будуть призначені. Думаю, що проблеми до кінця року не повинні виникнути. Питання судової реформи, питання реформування Конституційного суду – це все ж таки вже більше в компетенції, наприклад, Верховної Ради. Які сьогодні ініціативи ви можете запропонувати, ваша політична сила може запропонувати, щоб ці рішення були, ну, набули вже, скажімо так, обрисів реалізації, а не тільки декларації? Дивіться, ну тут насамперед йде мова справді також про фахівців-конституціоналістів, які глибоко в темі, і в спілкуванні з ними, наприклад, на нашій фракції, ми розуміємо, що не все так однозначно, тобто багато речей треба пояснювати для того, щоб було загально зрозуміле рішення, чому ті чи інші зміни впроваджуються. Нам слід зрозуміти, чому взагалі виникали такі моменти, коли, наприклад, в 2010 році Янукович допомогою семи суддів зміг повернути Конституцію зразка 96-го року і убезпечити українців від подібних змін. Нам слід убезпечити українців і суспільство від того, що взагалі будуть з'являтися якісь недобросовісні судді. Але з іншого боку, ми розуміємо, що будь-який суддя, який входить до Конституційного суду, повинен мати великий досвід, який в тому числі може охоплювати попередні роки 10, і 15, і 20, і, можливо, більше років. І тільки з таким досвідом він може потрапити сюди. І в суспільстві деколи виникають розмови, знаєте, що якщо певні судді, незалежно від рангу, від регіону, де він там працював, працював при тому чи іншому президентові, то його не варто пускати далі. Ну, знаєте, з такою логікою можна фактично тоді розглянути, якщо ми жили чи якщо ми робили бізнес там при Януковичу, то ми не маємо права це продовжити. Насправді, конкурс і правила мають бути прозорими, перевірки мають бути настільки детальними, що незалежно від того, при якому президентові чи при якому керівництві своєму вищому працював той чи інший суддя, якщо він поводився доброчесно, то він швидше за все буде поводитися так і далі. І має право бути конституційним суддею, і має право приймати рішення, які впливають на всю країну. На ваш погляд, зараз для парламенту, які найбільші виклики стоять от в цій ситуації, розуміючи, що ми маємо приймати швидкі, ефективні рішення по виконанню домашнього завдання, ми повинні розуміти, що ми маємо імплементувати величезну кількість законів до вимоги стандартів Європейського Союзу і враховуючи, знову ж таки, ситуацію з війною. Є оперативна ситуація, на яку потрібно реагувати. Тобто, якщо розкласти такі дві кубки, умовно кажучи, дві позиції – позиція стратегічна і позиція сьогодні, як то кажуть, от, негайно для виконання. От в ситуації негайного виконання, на ваш погляд, що потрібно для держави, які механізми запустити додаткові, наприклад, в економіці, насамперед, тому що вона найбільше страждає, а вже потім друга позиція – це імплементація тих законів, які потрібні нам для ефективного просування у європейську спільноту. Ну, давайте так. Спочатку з таких короткострокових цілей, які може парламент перед собою поставити спільно з Кабінетом міністрів для економіки. Це насамперед розробити програму відновлення. Відновлення бізнесу, підтримки бізнесу, в тому числі створення нового бізнесу. В майбутньому, найближчому майбутньому, грантові підтримки. До речі, якраз такі вже грантові підтримки для навчання майбутніх IT-спеціалістів передбачається, для створення робочих місць передбачається,
для аграріїв буде запускатися восени, зокрема для створення тепличних господарств. І інші речі будуть з'являтися. Впевнений, що таких речей після доступу, початку доступу до європейських фондів у нас буде все більше, більше і більше. В Європі їх є просто нескінчена кількість, яка насправді дозволяє розвивати всі галузі економіки. Далі, якщо ми говоримо, то економіка не може розвиватися, якщо немає відповідних фахівців. Тобто це однозначно зачіпляє також і сферу освіти. І в тому числі університети повинні звернути на це увагу, підготовці фахівців, які розуміють, як працює економіка, як працює бізнес. В тому числі ми маємо подумати, яким чином, чи під час війни, чи вже після війни, робити обмін студентами, обмін фахівцями і притягувати сюди такі розуми, які допоможуть нам відновлювати економіку не за якимись там шаблонами 10-річними, 20-річними, так, за книжками якимись, а за реальностями, які вже приносять результат тут і зараз в різних країнах, які схожі за економікою чи не схожі, хоча українська економіка не схожа ні за чим. Далі, якщо ми говоримо про інфраструктуру, то ми маємо її синхронізувати з європейською, починаючи з доріг, завершуючи Укрзалізницею, продовжуючи потім відновленням польотів літаків, потім продовжуючи портами і різними логістичними хабами і так далі. З енергетичної сфери ми досить непогано синхронізувалися для того, щоб ми заробляли ще більше, експортуючи українську електроенергію. Банально, треба просто зробити більше переходів електроенергії, більше цих перетинів, які будуть дозволяти більше об'єм туди продавати. Наша електроенергія від Енергоатому є надзвичайно конкурентною і може приносити щонайменше 300 мільйонів доларів щомісяця, а потім з перспективою виходу на мільйон доларів щомісяця для України. Можете собі уявити приблизні перспективи. Головне, щоб ця електроенергія була готова, Європа була готова прийняти цей об'єм електроенергії. Більш того, з цією електроенергією ми можемо продовжувати програму, яка починається в Європі зараз дуже активно. Це створення і виробництво водню. Водень використовується для заміни звичайного газу, щоб диверсифікувати енергетичні ризики і залежність від Росії, зокрема. І також це фактор екологічності, який, зокрема, застосовується на заводах, які виробляють метал, зокрема, чи якісь такі от важкі об'єми, технологічні процеси, які потребують велику кількість електроенергії та газу. Ну і можна продовжити багато ще сфер обговорювати. Якщо взяти стратегічно, що Верховна Рада повинна врахувати в своїй діяльності, знаєте, прибрати максимум балачок, максимально синхронізовуватися на засіданнях комітетів, обговорення завершувати там, в зал виносити питання, які не потребуватимуть довгого обговорення. Тобто менше займатися піаром, більше приймати конкретних речей, більше дивитися на європейський досвід, а мається на увазі впровадження цих законів, тому що можна закон написати, прописати, скопіювати, привести до українських реалій, але не знати, як його примінити на практиці. І тут нам знадобиться дуже колосальна включеність усіх верств, усіх рівнів влади, як виконавчої, так і законодавчої, щоб зрозуміти, як ці механізми, яких ще немає поки що в Україні, і ми маємо їх взяти з Європи, почали працювати. Це безпека, це інфраструктура, це освіта, це енергетика, це економіка, це інформаційна сфера. Хоча з точки зору діджиталізації ми, наприклад, навпаки є прикладом для Європи і всього світу, як ми працюємо над електронним документооборотом чи впровадженням електронних документів. Ну, цей діалог ми можемо продовжувати майже вічність. Те, куди нам рухатися, розвиватися, цілі можна ставити безліч. Головне ці цілі реалізовувати хоча б крок за кроком. Пане Юрію, дуже дякую вам. Величезне за включення, за аналіз. Спасибі. Юрій Камельчук, народний депутат «Слуга народу».